Детальніше про ситуацію на кордонах і пропуск українських вантажівок поговоримо із Сергієм Деркачем, заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Сергію, розкажіть нам перш за все про ситуацію на кордонах. На сьогодні в нас є хороша новина, яка фактично вчора відбулась. У нас відкрився пункт пропуску Ягодин-Дорогуйськ. Їдуть уже транспортні засоби. В нас за цей період часу приїхало більше, ніж фактично 100 машин, як на в'їзд, так і на виїзд з України. Це значно більше, ніж приїжджало раніше. Тому ми і далі працюємо над тим, щоб розблокувати і інші пункти пропуску. Протестувальники, звісно, не радіють цій новині, оскільки рішення про відкриття цього пункту пропуску прийняв очільник міської влади селища Дорогуйськ. І протестувальники вчора навіть поставили і заблокували руху на одній з доріг вантажний транспортний засіб. Але зараз поліція намагається його прибрати з дороги, і вантажівки об'їжджають іншою об'їзною дорогою, тому заторів в русі поки що немає. А які пункти пропуску залишаються ще заблокованими? У нас фактично 4 вантажних пункти пропуску з Польщею, там, де їдуть вантажівки з вантажем, і плюс ще 2 для пустих. Ось ці 4 вантажних для вантажівок з вантажем, умовно, вони були заблоковані. Один із них, Ягодин-Дорогуйськ, це найбільший пункт пропуску, який фактично за день через цей пункт пропуску проїжджає близько 40% взагалі всього потоку транспорту з Польщею вантажного. Він відкрився. Ще 3 пункти пропуску, вони заблоковані, але вони все одно працюють. Там рухаються транспортні засоби, трошки зменшеною ефективністю, але все одно проїжджають транспортні засоби, тому ми бачимо, що потік транспортних засобів, в принципі, є. А щодо інших країн, Словаччини і Угорщини, тому що от угорці теж хочуть доєднатися до протестів. Угорщина так само почала протести. Протестувальники з Угорщини сказали, що вони підтримують польських протестувальників. Це така нібито акція підтримки. Вони не блокують рух. Тобто рух, як іде на пункті пропуску ЧОП, так він і здійснюється. Але протестувальники є поблизу дороги, їх контролює поліція угорська. Поки що ніяких сутичок, ніяких проблем немає. Ми так само звертаємось і працюємо з представниками угорського уряду. Вчора представники України зустрічалися якраз з Міністерством закордонних справ Угорщини. Ми працюємо на рівні Міністерства інфраструктури для того, щоб так само зняти цей протест, і вирішити це питання. Крім цього, залучаємо до цієї роботи Європейську комісію, тому що вони якраз вчора офіційно виступили публічно. Пані Велян, це єврокомісар, яка відповідає якраз в частині, в тому числі, транспорту, вона якраз повідомила про те, що вона вітає рішення про розблокування пункту Ягодин-Дорогуйськ, але закликає всі країни і закликає всі пункти пропуску, щоб вони були розблоковані. А щодо Словаччини, от які там вимоги у протестувальників, таких самі, як і у Польщі? І коли там може зрушитися ситуація з місця? Вимоги фактично одні ті самі. Перша вимога і перша, скажімо так, теза, яку заявляють колеги, умовно, перевізники з Словаччини та Угорщини, це підтримка своїх польських колег, які вже фактично місяць стоять з протестом. Друге питання – це та сама вимога польських протестувальників про повернення до дозвільної системи і скасування угоди про лібералізацію. Минулого тижня, позаминулого навіть тижня, була вже проведена рада директорів і міністрів транспорту країн-членів ЄС. І фактично на цій раді більшість саме країн Європейського Союзу підтримали виконання цієї угоди. Європейська комісія так само її підтримала. Але, звісно, питання про перегляд цієї угоди для того, щоб напрацювати питання щодо її продовження, тому що на сьогодні вона діє і буде діяти до 30 червня наступного року, але щодо питання продовження, то будуть тривати перемовини. І в цих перемовинах так само ми будемо, як Україна, брати участь, готуємо необхідні документи, інформацію і плануємо ще до кінця цього року з Єврокомісією провести зустріч із Україною і з всіма країнами-членами Європейського Союзу щодо цієї проблематики.
Пане Сергію, дуже важливе питання. Це перевезення військової допомоги для Збройних сил України через кордони. От раніше голова одного з найбільших благодійних фондів «Повернись живим» Тарас Чмут повідомляв, що на кілька днів на кордоні застрягли десятки систем нічного бачення і пікапи для військових, сотні безпілотників, придбаних фондом. От що робити з таким вантажем? Як впливати на протестувальників, щоб вони не блокували проходження цього вантажу? По-перше, ми так само збираємо такі дані, і ми не один раз збирали дані про непропуск гуманітарної допомоги. Я особисто був з колегами на кордоні, відвідував водіїв і звертався і до працівників поліції. Ми фіксували, що і поліція, і протестувальники не пропускають гуманітарні вантажі, не пропускають небезпечні вантажі. Ми збирали це все в такі в пакети такої інформаційних даних і відправляли до Міністерства інфраструктури і до місцевої влади. І це теж в свою чергу зіграло важливу роль, тому що вчора під час відкриття і рішення про відкриття пункту пропуску місцевий очільник Дорогуська заявив, що причиною якраз цього рішення було невиконання протестувальникам вимог фактично цього протесту. Вони не пропускали гуманітарні вантажі, вони не пропускали небезпечні вантажі. І це стало причиною для місцевої влади для того, щоб скасувати дозвіл на ось цей страйк. Такі самі рішення ми дуже очікуємо і від інших місцевих влад. Звісно, з ними так само працюємо, даємо їм дані про те, що є багато порушень, які допускають протестувальники. Ну і крім цього, звісно, намагаємось, якщо є якийсь вантаж, який дійсно військовий і гуманітарний не пропускають, і ми маємо цю інформацію, намагаємось в операційному режимі звертатися до уряду Польщі, до місцевої влади, для того, щоб поліція витягувала такі машини, довозила до кордону, і вони безперешкодно перетинали кордон. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.